Вперше до Львова приїхала швейцарська скрипалька Аделіна Опреан. У нас вона зіграє на унікальному інструменті 18 століття роботи італійського майстра. Аделіна Опреан є професоркою музичної академії міста Базеля у Швейцарії. А як солістка виступала з оркестрами Лондона, Штутгарта та Цюріха. Та у її творчій біографії найвизначнішим є те, що вона була ученицею одного із найпотужніших у світі музикантів 20-го століття Єгуді Менухіна. Менухін викладав насправді дуже мало, оскільки мав неймовірно насичений концертний графік все життя. Так? І Аделіна, власне, вчилася в нього спочатку в Лондоні, потім в Швейцарії і була його особистим асистентом. І, власне, гратиме символічно в цьому ж залі, де колись, кілька десятиліть тому, грав сам майстер Менухін, в якого, до речі, українське коріння. До Львова Аделіна Опреан приїхала із унікальною скрипкою – роботи італійського майстра Лоренцо Стратіоні, яку він створив у 1780 році. Лоренцо Сторіоні – це останній великий представник Кремонської школи, тобто школи Страдіварі. Він вчився у Страдіварі, вони разом працювали. Я дуже люблю її через шарм, багатство витончених фарб. Вона не є гучною, але неймовірно багата на тонкі можливості. Музикантку запросила до нас українсько-швейцарська асоціація Галіціана Скола Канторум. Вони ж привезли фортепіано із Швейцарії спеціально для цього концерту. Бо Аделіна Опреан виступить у дуеті із львівською піаністкою, професоркою нашої музичної академії Оксаною Рапітою. Це неймовірна радість музикувати з Оксаною Рапітою. Ми одразу знайшли одна одну у дуеті. Вона неймовірно музикальна, з дуже тонким відчуттям і мила людина. Я себе почуваю тут із нею вельми комфортно. Професорський дует готує твори Моцарта, Дебюсі, а також 6 румунських танців Бартока. Програма, яку запропонувала Аделіна, є неймовірно цікавою, різноплановою і високого гатунку, такого добірного, я б так сказала. І було дуже цікаво спробувати, як це буде виглядати в ансамблі. Львівська опера, безумовно, це дуже визначна подія, тому що близько року ми започаткували серію концертів у дзеркальній залі, який називається «Музичний салон». І основою концепції цього музичного салону є також знайомлення з львівської публіки, з найкращими виконавцями. Єдиний концерт у дзеркальному залі Львівської опери 18 червня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Західнет новини.